клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньон. 11 квітня у християн Велика Субота – останній день Страсного тижня, присвячений спогадам про подію, коли Ісус Христос перебував у гробі. Цей день християни проводять у тиші, посилено молячись. Якою ж буде погода в Велику Суботу, дізнаємось вже за мить. Доброго дня! На Тернопільщині 11 квітня буде мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 0,5 тепла, в день 14-19 тепла. Вітаю всіх з Великоднем! В Тернополі 11 квітня прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря вночі 0,2 тепла, в день 15-17 тепла. Вітаю всіх з наступаючими святами! До Великодня залишилися лічені дні. І в цей час, коли люди такі заклопотані, дуже важливо приступити і помолитися до Святої Плащаниці. А це все на сьогодні. Гарного вам настрою. До зустрічі. Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Миколинецька, 31. Телефон 23 64 11.